Так. Вітаю на каналі Ірина Пахомов. Ми сьогодні з вами зустрічаємося в проєкті «Проактивний педагог» і плануємо нашу тему дослідження штучного інтелекту. Ну, вже відомий усім вам, я сподіваюся, наш постійний гість Дмитро Мацокін, доцент кафедри фізики кристалів Каразінського університету. Дуже раді вас бачити. Вітаю. Чи плануєте ви сьогодні поділитися чимось цікавеньким? Да, я розповім про один сервіс, яких, в принципі, є багато, можливо, колись якийсь огляд можна буде зробити. Але це сервіс, в який ми завантажуємо документ в PDF-вигляді, а далі він його якось аналізує, і ми можемо щось згенерувати по цьому тексту, спитати щось про це. Ну, цікаві якісь тут можливості є в цього сервісу. Дякую. Ну, а я підготувала сервіс Slides Go, який створює презентації на базі штучного інтелекту. То давайте з вами будемо починати. Так, з вашого дозволу я поділюся екранчиком. Так, що я хотіла би почати? На блозі «Сучасні освітні технології» вийшла наступна така стаття, яка присвячена, як правильно зробити запит для того, щоб згенерувати або розмальовку, або стікери. І сервіс Ideogram ми можемо відкрити в цій вкладці, ми вже говорили про цей сервіс. І ось такі результати в певних однакових кольорах зроблені такі стікери, і прописано, як потрібно правильно задати запит англійською мовою для того, щоб цей ресурс зробив подібні стікери. Я думаю, що для вихователів або вчителів початкових класів можна це використовувати. Ну, тут окремі запити для квітів, було мені потрібно, щоб штучний інтелект. І ось інша така, думаю, буде корисна інформація, як зробити розмальовки. І це розмальовки, які робить штучний інтелект, ви можете використовувати на своїх заняттях. Ну, ось такий котик, песик. Ну, давайте ми спробуємо зробити в онлайн-режимі, наприклад, копіюємо цей промпт, відкриваємо сервіс Ideogram, сподіваюся, все буде працювати. Ну, я не хочу песика, давайте зробимо лева. Ось ви можете змінити на назву іншої тваринки. Наприклад, якщо це лев, і почекати нам потрібно десь там 15 секундок, і ми побачимо, як штучний інтелект створює, можна ці, ну, ми бачимо, і ми можемо завантажити. Натискаємо, зберегти зображення, і можна зберегти. Ну, якого ще тваринку ми б могли б? Елефант. PH. Так, давайте спробуємо, чи вийде у нас. Слоненя.
Теж потрібно там почекати десь 15 секундок, 20, можливо. Можливо, мені здається, дуже-дуже непогано. Ось. І, можливо, ці такі, я думаю, що вихователі та вчителі початкових класів знайдуть, як можна це використовувати. Можна писати навіть сторітелінг, мені здається. Добре. І усі промпти, тобто запити, правильно, як поставити, щоб було таке зображення, було в чорно-білому кольорі, ви можете подивитися, скопіювати і використати. Це один практичний кейс. І другий практичний кейс, я хочу поговорити про ресурс SlidesGo. Так, ось результат роботи цього ресурсу. Безпечність під час літніх канікул, правила та поради. Була така в мене, такий був запит. Ось тут ми зробили вже, я зробила запит. Ось, бачите, та повноекранний режим. Що я змінила? Я змінила вікову категорію. Тобто, коли безпека дітей і я вказую 60 років, то цей ресурс, буквально одна хвилинка, створює ось таку презентацію. Всі картинки, все було вставлено. Я подивилася, ну, досить правильно підібрані картинки. Тобто, не дозволяти їм купатися одним, і тут вже доросла людина на цьому зображенні. Так, ігри, комахи, і ми бачимо тут поле, природа також, дітки. Ну, ось такий цей ресурс. Давайте спробуємо його протестувати в режимі онлайн. Так, що ми для цього? Для цього ми відкриваємо slidesgo.com і нам потрібно написати, ось тут натискаємо штучний інтелект, презентація, створення презентації за допомогою штучного інтелекту. Обираємо певний шаблон, і ось тут нам потрібно ввести назву презентації. Так, ну не знаю, давайте напишемо, що б ми хотіли, пристали поряд з нами. Цікава наука, да? Так, цікава наука. Кількість слайдів ми можемо зробити до 10 безкоштовно, ну, наприклад, 9 поставимо. І обираємо мову. Ось тут підтримка української мови. І натискаємо зробити презентацію. Ну, не знаю, що воно буде. Цю тему я не тестувала з цим ресурсом. Ну, як свідчить штучний інтелект, якщо якісь теми загальні, науково-популярні або такі популярні взагалі, то, в принципі, так, створюю. Так, ну давайте зараз ми поділимося і подивимося в режимі онлайн. Для мене це теж цікаво. Магія кристалів, цікаві навички. Ну так не дуже, да? Просимо до презентації про магію кристалів. Ну, я думаю, що ми не дізнаємося про їх властивості. Так, регулярну структуру. Паттернах, ну так, шаблонах, добре. З англійської мови йде переклад. Енергетика кристалів, ну це так вже більше така наука.
Так. Угу. О, да, і кристалічна терапія. Певний вплив на людину. Так, тут ще потрібно написати на кристалічну живу воду, і буде повністю так. Захист негативної енергії, медитація. Супер. Так. Ну, як, да, якщо до 1 квітня ми готуємося, то чому б ні? Ну, ось. Тобто, навіть на такі теми науково-популярні, ну, ось. Така проба пера, так кажуть. Що цікаво, завантажити ви можете тільки в PDF-форматі або малюнком, а PowerPoint дає тільки в коштовна версія. Безкоштовні версії не дає можливості. Поділитися можна тільки до 10 емейлів, тобто клас не охоплюється, якщо роздати. Ну, ось такий ресурс, але, в принципі, для загальних тем, наприклад, ті ж правила поведінки під час літніх канікул, малюнки є, текст є вже створений, я думаю, у багатьох є пам'ятки, копіюємо, міняємо, вставляємо. Це економить час, на мій погляд. Також, наприклад, ми можемо редагувати тут, ми можемо додавати сторінки, ми можемо, ну, як звичайно, тобто все ми можемо тут змінювати. Цей документ, який ми створили, можна повністю редагувати. Тож, для економії часу, як якийсь скелет, мені здається, можна використати. Ось така. Так, ось такий в мене практичний кейс. Що ви про це думаєте? Цікаво. Єдине, що хочу сказати, що збереження в PDF-і – це не так вже й погано. Тому так, редагувати його не можна, потім буде, але презентацію вмикається так само. Тому, якщо все налаштовано, PDF – нормальний варіант. Ну, єдине, що там анімації не буде і всякого такого. Да. Дякую. Давайте продовжувати нашу зустріч. Добре, дякую. Я сьогодні розповім... Вмикнулась. Так. Про такий сервіс, їх в принципі є багато, який дозволяє завантажити якийсь текст в PDF-і. Я не перевіряв на великих об'ємах типу книги, не впевнений, що буде працювати, хоча можна їх перевірити щось. Стаття там я перевіряв до 20 сторінок працює, ми завантажуємо текст, а далі він його аналізує, скажімо так, і за замовченням сервіс налаштований на те, щоб роз'яснити якусь частину тексту коротко. Ну, подивимось, спочатку з того, що я тут завантажував, ну, це якась робота з комп'ютерного зору. Перфекто. Інколи працює, інколи не працює. Оце працює. Добре. Ось якась стаття, ми її бачимо, щось вони тут робили. Якась робота з комп'ютерного зору і генерації зображень. Далі, що тут можна робити? Ми виділяємо отут в лівій частині, де ми бачимо, власне, цей PDF, ми виділяємо якусь частину тексту. Якщо ми нічого не виділимо, нічого працювати не буде. Скажімо, це може бути велика частина, може бути маленька частина. Ну, почнемо з... Ну, все з назвою я не хочу
з Introduction і там кілька сторінок, скажімо, ось Introduction. Я виділив Introduction, далі в правій частині, ну, тут де в нас вмикається, подивимось на вкладки ці Paper, ну, автоматично генерує абстракт, який, тобто, анотацію не зовсім розумію, навіщо це потрібно. В статті і так є, мабуть. Ось Explain вже цікавіше. Та що ж таке? Ми... Набуває. Подивимось, чи запам'ятав він те, що ми скопіювали. Скажімо, уявімо, що в лівій частині ми бачимо цей текст. А далі ось тут такий повзунок на, здається, 6 позицій. Він нам спробує роз'яснити те, що в цій частині було написано, коротко, один абзац, десь там 5-6 речень, відповідно до рівня. Максимальний – це експерт, ну, фактично, це той самий рівень, на якому написана стаття, ну, ось випускник вишу, студент, high school, middle school і 5 років. Ну, як на мене, найкращі, найцікавіші результати – це або перші два, або останні. Проміжні, ну, щось середнє поміж цим. Натискаємо explain. Дивимось, що він нам покаже. За замовченням сервіс працює англійською мовою. Можна перемкнутись на там французьку, іспанську, італійську, німецьку, китайську, російську, українську офіційно такою, що підтримується, немає. Що можна зробити з українською, подивимось далі. Ну і що нам тут пише для 5-річної дитини, що це imaging painting, тобто вмальовування щось в зображення. Це як заповнення coloring book, про те, що розповідала пані Ірина тільки що, де якісь частини втрачено і допомагає fix, як це? Ну, тобто, доволі такий простий опис. Досконалювати, так? Да? Так, да, досконалювати. От ця спеціальна система використовує магію, щоб зробити зображення так, щоб вони виглядали краще, ну і так далі. Ну, тобто, в принципі, ну, як для дитини, коректно, там саме про це ця стаття, саме про це. Далі, якщо, ну, англійською відповідає, тобто розуміємо, перекладаємо, використовуємо. Якщо ми натиснемо тут далі, вмикається такий типу чату, і далі ми вже не, з ним можемо спілкуватись, в принципі, будь-якою мовою. І тут українська на вхід підтримується завжди чітко, на вихід нюанси є. Тобто, подивимось, що зараз буде. Ну, пишемо, поясни коротко, про що цей текст, да? Припущено, що це не важливо, in painting, угу. Спеціальний метод, ну це вступ, я ж такий підхід можна використовувати для вилучення, ну, завадливих об'єктів. Тобто українська така, в принципі, буквально відповіді використовувати, так, скопіювати, вставити і не дивитись не рекомендую, але зміст розуміємо і, в принципі, якщо якось
фразувати, то можна тут з цим сервісом таким чином спрацювати. Ніде не пишуть жодних якихось даних щодо того, що вони хочуть грошей. Здається, що він є безкоштовним, принаймні зараз. Гарантувати це не можу, але працює, як вони пишуть, на базі того самого GPT-3.5, але ж в GPT-3.5 ми не можемо завантажувати PDF-и. І в Gemini не можемо, і в Mistral не можемо, здається, в Claude можемо, але Claude в мене не працює, тому як такий інтерфейс поміж можливістю завантаження і аналізу PDF-ів і отриманням результатів, ну, в принципі, цікавий. Давайте завантажимо ще щось. Натискаємо. Беремо ось якусь статтю, здається, ця стаття з щось зробить по великому, з того з великого адронного колайдера. Там, де спочатку авторів на декілька сторінок? Ні, там в кінці автори на декілька сторінок. Тому ось перший автор та інші, а інші там... Скільки там сторінок? Останні дві сторінки – це перелік авторів. Ось вони, так. Да. А, не дві, не дві з половиною. Так, ну, дивимось. Не читав цю роботу, подивимось, про що вона. Абстракт не хочу копіювати. Краще ж починати з чогось такого. Ну, якось під там... Та що ж таке? Ну, інколи... О. Як він розуміє графіки і формули, здається, ніяк. Тому, оскільки я розумію, що він аналізує все ж таки текст. Ми скопіювали, ну і далі, ну, для п'ятирічної дитини, а для кого ще ж? Explain. О, вчені вивчають, як маленькі частинки поводяться, коли вони стикаються дуже швидко одна з одною. Вони хочуть побачити, як, чи виникають якісь спеціальні паттерни, не знаю, як перевести. Що показують, що з'являються, коли це трапляється. Закономірності. Ну, дивлячись на ці закономірності, дякую, вони сподіваються вивчити більше, як things. Працює світ навколо нас. Так, things не переводимо, так, да. Як працює світ навколо нас, дякую. Ну, а далі ми, ну, це для п'ятирічної дитини, а далі натискаємо і ще що, до речі, можна як ці сервіси використовувати. Це специфічне таке історія, але якщо, скажімо, треба швидко і не дуже вдумуючись написати якийсь відгук, то можна спросити, не знаю, які переваги в цій роботі, щось таке, да? Недоліки питати не буду, тому що це завжди така скандальна історія, а ось переваги, ніхто до переваг чіплятись не буде ніколи.
ну, як ми бачимо, українська все ж таки там якісь букви втрачаються. Четвертий пункт почався українською, а в п'ятий вже перейшов англійською. Тобто українська, на жаль, тут офіційно не підтримується. Тому таке. Але в принципі, якщо нам це ж нам не дуже цікава стаття, і нам швидко щось написати про неї треба, ну можна робити якось так. Ну, в принципі, стосовно цього сервісу, ну, здається, що він є безкоштовним, аналізує статті, вміє пояснити англійською. Так, те саме можна написати і українською, до речі. Ну, як ми напишемо? Поясни, про що цей текст для п'ятирічної дитини, да? Подивимось. Прочитайте, учні вивчають як? Да, учні вивчають, як маленькі частинки поводяться, коли вони зіштовхуються одна з однією дуже швидко, буквально переклад того, що да, те, що вони було. Хочуть побачити особливі закономірності, що проявляються в цій ситуації. Далі щось пішло не так же, досліджуючи ці розмалювки. Тобто, так, можна зробити висновок, що він отримає мій запит українською, генерує відповідь англійською, а далі це перекладає знову на ту мову, якою я робив запит. Тому, мабуть, все ж таки у більшості випадків краще отримувати результат англійською, а перекладати в якомусь нормальному сервісі, типу того Діпл, чи як він, який перекладає коректно. Так, тому що цей переклад, ну такий, для використання ніякий, щоб зрозуміти, ну так, да. Ну ось якось так це працює. В мене, в принципі, все. Супер, дуже дякуємо. Питаннячка можна? Угу. Кажіть, будь ласка, яка максимальна кількість сторінок або символів завантаження PDF-у? Ніде не бачив, тому зараз завантажимо якусь книгу. Так, хто ж там, ну хай буде це, наприклад. Computer Vision. Ну, здається, ця книга десь сторінок на 200-300. Подивимось, не перевіряв. Тобто я завантажував статті десь до 20-25 сторінок, він розуміє більше. Цікаво. В принципі, дійсно, по-перше, якщо ти не знаєш, наскільки цікава ця робота, то можна перевірити, щоб не читати якісь тези, я думаю, і потім вже з'ясувати, чи потрібно її досконально читати, чи ні. В принципі, подібних сервісів доволі багато, і, мабуть, колись 389 сторінок. Ну, нічого собі. Да, ну... І розпізнав, нічого собі. Ні, тут класний PDF, це не сканований, це, ага. Такий, це оригінальний, але ну, він в мене тормозить, тому я нічого виділити не можу. Не можу. Ну, мотати можу, а виділяти не можу. Я думаю, що це просто...
Можливо, час потрібен для того, щоб він якось його можливо, час, обробив. Тобто він його якось напівзавантажив, а і обробляє. А працювати з ним поки що, мабуть, не може. Ось я не можу його ніяк виділити. Ні, це не те. Ну, все ж таки, мабуть, для великих текстів варто їх розбити на глави, принаймні. Можливо. А потім аналізувати, тому що так, ну, да, якби це працювало класно і швидко, то дійсно можна було б завантажити книгу, далі взяти якусь главу, виділити і сказати, а про що тут йдеться, так? Але, ну, якщо це не працює швидко і надійно, то, мабуть, все ж таки попередньо варто ділити на якісь фрагменти. Ну, давайте підемо вгору, може він його читає по сторінках. Да. Можливо. Так. Можливо. Да. Ну, це вступ. Ну, добре. Тобто, в принципі... Ну, це вступ. Так. І що? А-а. Тобто, окей. Час потрібен. Да. Виділити можу, а аналізувати він його ще не може. Ну, він зайнятий, продовжує розпізнавати все що останнє. І це може і декілька десятків хвилин може зайняти, мені здається. Можливо, тому все ж таки великі тексти, скоріш за все, цей сервіс, ну, не варто використовувати. Добре, дуже дякуємо. Дуже цікаво і корисно, на мій погляд, швидка обробка інформації. Так, ну, ми закінчили нашу сьогоднішню зустріч. Дуже дякуємо усім, хто підписаний на телеграм-канал, на блог, фейсбук-групу, ютуб-канал. Підписуйтесь, приходьте, вносьте свої пропозиції, досліджуємо інструменти разом. Сподіваюся, що інформація була корисною. І до нових зустрічей. Бережіть себе, бережіть родину. Всього найкращого. До побачення.